Це модульні будинки для вимушено переміщених осіб. Розташовані вони на території Мукачівського професійного аграрного ліцею. Нас троє. Думаю, я буду тут спати, мама тут, а син, звісно ж, наверху. Тетяна Згінник та її родина переїдуть до модульного будинку найближчим часом. Розповідає, зараз живуть у гуртожитку аграрного ліцею. Влаштувалася на роботу, тут я працюю медичною сестрою, мама теж тут працює, все добре. Да, і чекаємо заселення в домики. В общежитті теж нормально, але чекаємо заселення в домики. Ми приїхали сюди в квітні місяці з Донецької області, з міста Світлодарська. Приїхали я, мій син, сину 8 років, і моя мама з міста Бахмута. До модульних будинків вже переїхало 3 сім'ї, розповів заступник директора Мукачівського професійного аграрного ліцею Юрій Коструб. За його словами, зараз у гуртожитку ліцею проживають 43 вимушені переселенці. Ці люди будуть проживати тут у цих будиночках. На території нашого ліцею збудовано 11 мобільних будиночків для внутрішньо переміщених осіб. Ми їх розпочали будівництво з жовтня місяця і на сьогоднішній день вони вже готові до прийому переселенців. Залишилося ще в кухні докомплектувати і, в принципі, вже можна йти поселятися. Електроенергія, водопостачання, значить, обслуговування – це є, наші працівники обслуговують, готують і платимо, наш ліцей платить за ці комунальні послуги. А ці будинки збудували у селищі Середнє Ужгородського району на території Римо-католицької єпархії, розповів генеральний вікарій Мукачівської єпархії Петро Жарковський. Концепція така цього містечка, маленького містечка, що це будуть діти з мамами. Бо в основному батьки є на фронті, або немає їх вже. Є 23 дітей зараз вже з Маріуполя і 6 старших. Ці розраховані всі будиночки на 48 осіб. Визначили дату 26 травня, що буде відкриття. 33 модульні будинки вже збудовані на території Закарпатської області, каже заступник голови облради Василь Дем'янчук. Ми зупинилися з модульними будинками, як ви вже, напевно, знаєте, три локації в кінці, тому що було багато інших, бо не підходило місце, документи треба, щоб була земля оформлена, ну багато таких моментів. І зупинилися якраз в Свалявському ліцеї, у Мукачівському ліцеї, де пережили внутрішні переміщення особи. І от якраз тут, де живуть дітки, сім'ї з дітками або опікуни. Минулого року Міністерство закордонних справ Чехії надало кошти Карітас Чеська Республіка для того, щоб створити житло, а також відремонтувати житло для тимчасово переміщених осіб на території Закарпаття. Минулого року ми витратили приблизно 600 тисяч євро на будівництво модульних будиночків, а цього року ми плануємо біля 380 тисяч євро витратити також на модульні будиночки. І цього року ми трошки їх переформатуємо. Наталія Маськова каже, у першу чергу у ці будинки будуть селити дітей-сиріт та одиноких мам. В середньому це діти не просто переселенці, це діти з Маріуполя, з Херсону, з різних регіонів України, які або діти-сироти, на жаль, або просто вивезені тимчасово, а батьки знаходяться під окупацією. Тому ця локація була вибрана для розміщення саме 12 будинків. У Мукачеві ми розмістили 11, у Сваляві – 10. За словами Наталії Мацькової, цього року такі будинки планують збудувати у селі Нересниця Тячівського району. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.